Зелена енергія і відновлювальна енергія – це сьогодні не просто про енергію. Це сьогодні про війну, про захист України, про енергетичну безпеку, про енергетичну незалежність України, так само, як і про енергетичну безпеку, про енергетичну незалежність і країн Європейського Союзу. І це лежить в основі діалогу, який Україна вже декілька років веде з Європейським Союзом і особливо з Німеччиною, тому що ні для кого не секрет, що Німеччина в технологічному, в енергетичному і в інноваційному сенсі є таким ядром Європейського Союзу. І я думаю, от російська агресія, війна, яка сьогодні страшна в Україні, це є підтвердженням того, що саме та нафта, саме той природний газ, який експортувала Росія в Європу, до речі, так само, як вона експортувала в Україну і заробляла на цьому гроші, і ми платили за це гроші, тепер це все повертається у вигляді зброї, ракет, руйнувань і так далі. І це зрозумів весь світ. Тому ми мусимо мати чисту енергію, яка відновлюється для того, щоб Україна була енергетично безпечна, енергетично незалежна. У нас сьогодні, на жаль, не такий великий відсоток, як би нам хотілося, але все рівно він у нас постійно збільшується. І ще під час періоду, коли я очолював комітет палива енергетики в українському парламенті, спільно з Міністерством енергетики, ми виставляли достатньо амбіційні цілі для того, щоб досягнути таких серйозних позицій. Ми рухаємося, Україна рухається в цьому графіку, не дивлячись на війну, яка відбувається, але Україна має колосальний потенціал. Україна має не тільки сонце, Україна має не тільки вітер. Україна – одна із самих потужних аграрних країн у світі. А це означає, що ми маємо достатню кількість відходів і сировини для того, щоб виробляти власний біогаз, власний біометан, щоб виробляти зелені води, щоб інтегрувати ці технології. Дуже серйозна співпраця, проєктна, реальна, яка сьогодні ефективно працює між українським і німецьким бізнесом, вона є. Звичайно, ми плануємо розширювати цю палітру, тому що ми спілкуємося з голландськими компаніями, спілкуємося з австрійськими компаніями, і з датськими компаніями, з компаніями з Великої Британії, тому що це ринок, і з американськими компаніями, тому що тут же питання і систем накопичення, і технологічних рішень, і технологічної бази, і що сьогодні де виробляється, як це можна інтегрувати. Я вважаю, що Україна має 100% шанс бути однією із самих інноваційно продвинутих технологічних країн у світі. І це ми можемо зробити за рахунок от такої зеленої кооперації інтеграції. Я знаю дуже багато компаній в Україні, які не чекають. Українські компанії, які працюють, які інвестують. Війна для нас не є етапом, коли ми повинні все зупинити. Навпаки, нас це все стимулює для того, щоб швидше рухатись і більш динамічно, і притягувати все більше і більше нових можливостей. Звичайно, місія держави не заважати – це задача мінімум. А задача максимум – створити правильні правила гри. Правила, в які і українські інвестори, і, до речі, коли ми говоримо про українських інвесторів, це не тільки великі компанії, які можуть інвестувати там сотні мільйонів доларів, це й маленькі інвестори, це просюмери, які на своїх дахах, своїх власних будинках поставили сонячні станції, які сьогодні ставлять системи накопичення. І ми сьогодні пробуємо створити децентралізовану систему енергопостачання, коли ми бачимо, коли російські агресори знищують нашу інфраструктуру, як за рахунок сонця, як за рахунок невеликих систем накопичення, система починає балансувати, абсолютно жити по-новому. Тому для держави дуже важливо створити правила гри, які не будуть порушуватись, не будуть змінюватись, які дадуть можливість просто інвестувати, розвивати швидко цей ринок. Ми маємо достатньо жорстко структуровану енергетичну систему України на сьогоднішній день, яка залишилась нам спадок від Радянського Союзу. Сьогодні абсолютно інші технологічні рішення, сьогодні інша доктрина, філософія там, зеленої трансформації, зеленого переходу. І без сумніву нам потрібно робити децентралізацію, нам потрібно бути енергетично незалежним, нам потрібно, щоб кожне село, кожне містечко або кожен регіон показували приклади, як вони це роблять. Енергетичних ресурсів у нас для цього дуже багато. Я просто, ви за цифри згадали, я хочу нагадати декілька цифр.
що за 30 років незалежності України ми тільки в Росії, країні-агресору, заплатили більше 100 мільярдів доларів тільки за імпорт природного газу. Більше 100 мільярдів доларів – це приблизно довоєнний бюджет України. Ну, майже. А якщо ми візьмемо, наприклад, що за 30 останніх років незалежності, в середньому, я підкреслю, в середньому, тому що кожен рік ця цифра змінювалася, з економіки України на імпорт енергетичних ресурсів ми витрачали, забирали приблизно 15 мільярдів доларів кожен рік. Кожен рік 15 мільярдів доларів ми забирали, віддавали в основному Росії, да? Тому що ми купували дизель, нафту, вугілля, природний газ, ядерне паливо і так далі, тому подібне. Про що говорить, коли ми говоримо про децентралізацію? Ми говоримо про те, що ми можемо виробляти власні енергетичні ресурси. Рівно стільки, скільки потрібно чи в якомусь місту, чи в якомусь регіоні, а роль держави балансувати це все. І робити правила, щоб ця енергія була чиста. От і все. Я оптимістична людина, да? Я практично сьогодні роблю багато дуже таких експериментальних проєктів і лабораторних досліджень. І більше того, все те, що дехто не вірив, ми сьогодні реалізуємо вже на такому індустріальному рівні. Якщо ми переможемо швидко, і перемога буде, да, і почне відновлення країни, і правила для економічного розвитку в країні також будуть правильними. Не буде корупції, не буде монополії, буде економічна децентралізація, не тільки енергетична, інвестиційна децентралізація буде, да. Я переконаний, що до 30-го року ми маємо можливість більше 50% отримати чистої енергії для кінцевого споживача. В усіх секторах, і в бюджеті, і для комунальних підприємств, і у всіх інших. А вони обнімалися з росіянами. Ми їм казали, це не формула миру, це формула війни. І ви побачите, до чого приведеться політика. Сьогодні вони змінилися на 180 градусів. Да? Але все це говорить про те, що всі зробили висновок. Ми всі розуміємо, з ким ми живемо по суспільству.